О 9 ранку 18 червня 1914 року над північною околицею Києва з хмар вийшов літак. Він був найбільший у світі, розмах верхнього крила – 32 метри, злітна вага – понад 5 тонн. Він ішов із Петербурга. Дорогою в нього спалахнув двигун, і ніч екіпаж перебув у кабіні посеред житнього поля. Радіо на борту не було. Над Вітебськом пілот скинув на землю металевий пенал із червоною стрічкою. Усередині були телеграми, гроші і прохання відправити їх. Телеграми відправили. За штурвалом сидів чоловік, який 4 роками раніше злетів уперше саме з цього київського литовища. І який навчався в Київському політехнічному інституті, але диплома там так і не здобув. Його звали Ігор Сікорський. Народився в Києві 1889 року. Запис про це лежить у Центральному державному історичному архіві України. Фонд 127, справа 818. Дату подають у 2 виглядах – 25 травня за старим стилем і 6 червня за новим – це один день. Батько Іван Сікорський був професором Київського університету Святого Володимира. Той самий політехнічний інститут, який тепер має ім'я сина, окремо зазначає, батько набув скандальної репутації через участь у справі Бейліса на боці звинувачення. Сам Ігор спершу вчився в морському кадетському корпусі в Петербурзі, а тоді повернувся до Києва у політехнічний. Там він був серед організаторів повітроплавного гуртка і членом Київського товариства повітроплавання. Перші його апарати були не літаками, а гелікоптерами. Жоден із них не підняв у повітря пілота. Причина була арифметична – двигун, потрібний для підйомної сили, важив більше, ніж давав. Дані записали і відклали, вони знадобляться значно пізніше. А поки що Сікорський перейшов до літаків. Разом із товаришами зробив Біс-1 і Біс-2, потім уже сам, від С-3 до С-6. У червні 1910-го він уперше піднявся в повітря на аероплані власної конструкції. А на С-6 поставив світовий рекорд швидкості – 111 км на годину. І не сам, а з 3 людьми на борту. Коли саме це сталося, авторитетні установи називають по-різному. 1912 року, не закінчивши інститут, він поїхав до Петербурга, головним конструктором авіаційного відділу Російсько-Балтійського заводу. Там він тримався думки, яку тоді мало хто поділяв – майбутнє авіації за великими багатомоторними машинами з пасажирським салоном. Підстава була не мрійницька, а інженерна. Одномоторний літак того часу падав разом із двигуном. Зайвий мотор давав шанс долетіти. Роботу почали в серпні 1912-го. Апарат назвали «Гранд» і будували близько півроку. Розмах верхнього крила – 27 метрів, площа крил – 120 квадратних метрів, злітна вага – понад 3 тонни. У салоні стояли плетені крісла і столик, за ними – туалет і умивальник. Перед кабіною був відкритий балкон. 28 березня Сікорський уперше зробив на «Гранді» невеликий підліт. Через бездоріжжя машину перевезли на корпусне летовище, найбільше в імперії. 10 травня 1913-го «Гранд» пройшов на висоті 10 метрів, а тоді зробив перше повне коло. Поруч із конструктором були другий пілот Георгій Янковський і механік Володимир Панасюк, той знав його ще з київської роботи. Після цього на літак поставили ще 2 задніх двигуни. Перший обліт 4-двигунної машини відбувся 19 травня. У червні Сікорський пішов на ще одну зміну. Відмовився від тандема і поставив усі 4 мотори в ряд на нижньому крилі.
6 липня апарат уперше злетів у цій конфігурації і показав кращі зльотні характеристики та швидкість. Того самого літа Гранд перейменували. Він став «Руським витязем». І саме тут установи розходяться. Який момент цієї перебудови вважати першим у світі чотиримоторним польотом? Кар'єра «Витязя» обірвалася 24 вересня. На машину, що стояла на землі, впав двигун, відірваний у повітрі від чужого біплана. Відновлювати не стали. В ангарі вже будувався більший апарат. Його назвали «Ілля Муромець». Площа крил – 182 квадратних метри, злітна вага – понад 5 тонн. У ньому були електричне освітлення і опалення, і прохід на нижнє крило, щоб дістатися до двигунів просто в польоті. Дату першого польоту установи теж називають різно, і різниця тут промовиста. Далі пішли рекорди. 12 грудня Муромець підняв 1100 кілограмів, попередній світовий рекорд був 653. А 12 лютого 2014 року літак пролетів із 16 пасажирами на борту. Після цих випробувань Київське товариство повітроплавання попросило дати Сікорському звання інженера-механіка без захисту диплома. Прохання задовольнили. Енциклопедія сучасної України називає Муромця першим у світі важким бомбардувальником, Смітсонівський музей – першим серійним багатомоторним літаком. Але спершу треба було переконати замовника. Частина депутатів Державної думи запевняла, що літак не підніметься вище 1000 метрів. 4 червня Сікорський підняв Муромця з 10 людьми на борту, з них 5 депутатами, і набрав 2000 метрів. Замовлення ухвалили. Тоді ж оголосили царський приз тому, хто за добу подолає відстань від Петербурга до Одеси. Маршрут розділили на 3 частини. Екіпаж – командир Сікорський, другий пілот Христофор Прусіс, штурман Георгій Лавров, механік Володимир Панасюк. Відірвалися від землі о 1:45 ночі. За перші чверть години набрали лише 150 метрів. Ворші сіли о 8:45 ранку. Політ тривав близько 7 годин. На зльоті з Орші у 28-градусну спеку обірвався бензопровід, і двигун спалахнув. Механік Панасюк вибрався до нього просто по крилу. Пілот Лавров пішов на допомогу. Вогонь загасили. Сікорський посадив літак на житнє поле. Ремонт зайняв годину, але до Києва вже не вистачало світла. Про Одесу більше не йшлося. Ніч перебули в кабіні. О 4 ранку знову злетіли у суцільні низькі хмари. Приладів для сліпого польоту не було. Положення машини Сікорський утримував за скляною трубкою з металевою кулькою перед очима. А тоді літак вийшов із хмар над північною околицею Києва і о 9 ранку сів на Куренівському аеродромі. З цього самого поля на оболоні він злетів уперше 4 роками раніше. Того ж вечора товариство повітроплавання вручило йому велику золоту медаль. Напис на ній наводить «Державний політехнічний музей». 29 червня вилетіли назад і того ж вечора сіли в Петербурзі. Разом вийшло близько 2500 кілометрів. Дати цього перельоту в джерелах різняться рівно на 13 днів, рівно на різницю між старим і новим стилем. Літак дістав почесну назву «Ілля Муромець Київський». Так назвали цілу першу серійну модифікацію. Серію будували кілька років. Від 79 до 85 машин, залежно від того, чиї дані брати. У грудні 1914-го з них сформували ескадру повітряних кораблів – перше у світі бойове з'єднання багатомоторних літаків. Очолив її генерал-майор Михайло Шидловський. Під час революції його розстріляли більшовики.
За роки війни в боях узяло участь близько 50 таких машин, понад 300 вильотів, 48 тонн бомб, 1 збитий літак. Головна база ескадри була у Вінниці. Саме там, у 17-19, вона ввійшла до повітряного флоту Української Народної Республіки і Української держави. У боях її не використовували, машини були в поганому стані. Останній «Муромець» вивели з експлуатації на початку 20-х. Те, що показують сьогодні в музеї в Моніно – репліка. Так її і підписано. Сам конструктор виїхав за кордон 1918-го, а за рік перебрався до Сполучених Штатів. Спершу заробляв викладанням, а 23-го заснував власну фірму. А наприкінці 30-х повернувся до того, з чого починав у Києві. У вересні 39-го сам випробував експериментальний гелікоптер. Наступну машину – XR-4. Смітсонівський музей називає прототипом першого у світі серійного гелікоптера. Вона злетіла 14 січня 42-го. Через 2 роки гелікоптерами цієї моделі вивезли з бірманських джунглів 18 поранених і відрізаних людей. Сам прототип передали Смітсонівському інститутові 47-го року. Він виставлений і досі. Ігор Сікорський помер 26 жовтня 1972 року в Естонії, штат Коннектикут. 2016-го його ім'я дали Київському аеропорту і тому самому інститутові, якого він колись не закінчив. А запис про його народження і далі лежить у Київському архіві. Фонд 127, справа 818.